Доброго вечора. Сьогодні у програмі будемо говорити про інновації у сфері освіти. Зокрема, про таку програму «Свідома освіта», яка стартувала в Міжнародному освітньому агентстві ICA. А моєю співбесідницею і консультантом буде Ірина Вікторівна Кубець, директор Міжнародного освітнього агентства ICA, коуч міжнародного рівня. Вітаю вас, пані Ірино. Доброго вечора. Спочатку дійсно цікаво дізнатись, що ж це за така програма «Свідома освіта», в чому її особливість? Ви знаєте, в першу чергу, я маю надію, що сама назва нашої програми «Свідома освіта» дає можливість зрозуміти, про що йде мова. Наше головне завдання – допомогти школярам і студентам для себе усвідомити, навіщо мені потрібна освіта. Мати ту мотивацію внутрішню, яка буде спонукати їх отримати знання, а не отримувати оцінки. Отримувати досвід, а не отримувати сертифікати. Тому головний чинник програми – це мотивація, я б сказала так. А потім уже сюди додається і волонтерські проєкти, і додаються сюди творчі клуби, профорієнтаційні заняття з нашого боку. І дуже багато різних тренінгів, які допомагають дітям здобути як соціальні навички, так і навички в майбутньому успішної людини. От останні роки ми надзвичайно багато говоримо про реформу освітньої галузі і знаємо, що освітню програму в школі намагаються якомога більше наситити усім. І часто від цього страждають і батьки, і діти, і вчителі. А от скажіть, будь ласка, ваша програма, які прогалини в шкільній програмі вона заповнює? Ви знаєте, ми взагалі не задаємося такою ціллю заповнювати прогалини в шкільній програмі. На мій погляд, там одна велика прогалина. Тому ми намагаємося просто щось додати до того, що діти вже мають з академічного боку в освіті. З мого погляду, ми реформуємо освіту вже багато років. Але так остаточно і не отримали якогось результату, який в першу чергу, на мою думку, повинен задовольняти учня. Те, що ми будемо робити і вже робимо на сьогодні в рамках програми «Свідома освіта», відповідає на питання учнів, які вони нам задають. Ми показуємо першу чергу практичних знань. Приведу вам фізичний приклад. Фізика. Всі ми з вами вивчали. І 8 клас ми там вивчаємо з вами швидкість вітру. І десь чуємо таке поняття, як роза вітрів. Діти навіть не знають, для чого їм потрібна роза вітрів. Так от скажу вам, якщо ви хочете мати в подальшому свою власну яхту, ви хочете підняти вітрила над собою, а це може бути кайт, це може бути вітсерфінг, це може бути парашут, який ви відкриєте, ви повинні самі збудувати розу вітрів, повинні розуміти напрямок вітру, швидкість вітру, це збереже ваше життя. Тому, в першу чергу, ми показуємо дітям практичність знань. І це найголовніше. Тоді в мене є розуміння, так, я вивчу цей параграф про динаміку вітра, тому що це мені знадобиться в подальшому. Я буду мати яхту, тому що я вже сьогодні і зараз вмію це робити. І це як один з таких напрямків. І тоді я заохочена до навчання. І ще одне в навчанні, що ми намагаємося дітям донести, що освіта може бути цікавою. І ми мотивуємо їх не вчити той матеріал, який ми даємо, а знаходити знання, які потрібні саме їм, з різних галузей знань. Це стосується якихось певних предметів, фізики, от як ви навели приклад, чи це в цілому формує якийсь новий світогляд людини? Дивіться, це декілька аспектів. У нас є академічний аспект і тренінговий. В академічному аспекті на сьогодні ми маємо тільки 6 предметів. Це фізика, математика, економіка, програмування, театральне мистецтво, яке почнеться з жовтня місяця, історія та 3 іноземних мови – французька, іспанська і англійська. Окрім того, і тут ми вже концентруємося на певних предметах. Якщо ми кажемо взагалі, то це тренінгова частина програми «Свідома освіта», і тут ми як коучі працюємо, і це команда коучів з усієї України, найкращі з найкращих, кого ми обрали. І тут ми вже кажемо про мотивацію в будь-якій галузі, не тільки в академічній освіті, а й в іншій освіті, які діти можуть здобувати в музичній школі, наприклад, в спортивній школі. Мотивація може бути в різних сферах нашого життя, в особистому житті так само. От я, коли готувалась до цієї програми, я читала і намагалась знайти в інтернеті інформацію про програму «Свідома освіта». І, зокрема, от мою увагу привернув такий факт, що ви дітей вчите сприймати себе як унікальну особистість. Чому це важливо? Ви знаєте, я впевнена, що кожна людина особлива. Господь створив нас всіх різними і всіх унікальними. І не всім, навіть нам, дорослим, з вами пощастило мати омріяну роботу. Я щаслива людина. Я маю роботу, в яку я закохана.
Я дуже люблю те, що я роблю, і я люблю вдосконалюватись. І я хочу свою любов до того, що я роблю, подарувати частку цієї любові всім нашим учням. І не тільки навіть нашим учням. Якщо ми кажемо, чому саме в цьому напрямку, то в першу чергу у кожного таланти, вони можуть бути якісь, знаєте, заховані. І ми, знаходжуючи ці таланти шляхом задавання коучингових питань, це такий вже буде, знаєте, якийсь практичний приклад, ми допомагаємо дитині знайти шлях реалізації цього таланту. І він є у кожної дитини. Якщо дитина хоче когось наслідувати, то вона наслідує чужий талант, який хтось їй передав. Це можуть бути батьки в першу чергу, вчителі, якщо вони викладають світ предмет з любов'ю. Але наше завдання – знайти талант у кожній дитині. Він є. Ця іскра є в кожному із нас. Її колись запалили нам при народженні. А в який спосіб це можна зробити? В першу чергу, спосіб, який ми використовуємо у себе, це шляхом творчих клубів, які допомагають нам розкрити різні напрямки особистості дитини і її схильності до якогось виду творчості або в подальшому виду занять. Є такий загальновідомий факт про те, що дуже багато вчених, технічних вчених, математиків, фізиків, які володіли і досить гарно грали на музикальних інструментах. Ми знаємо, що наш мозок складається з деяких відділів, і один з цих відділів відповідає за креативність. І це саме той відділ, який ми хочемо розвивати завдяки творчим клубам. А коли ми маємо вже креативність, то ми можемо її застосувати в різних сферах нашого життя. Це може бути в інженерії. Ми не знаємо з вами, якими стануть види транспорту навіть за 10 років. Ми сьогодні з вами не можемо цього уявити. Тому що діти настільки креативні сьогодні. І те, що вони зроблять через 10 те, що вони відкриють через 10 років, завдяки своїм творчим здібностям в інженерії, здивує нас з вами. І в першу чергу це творчі клуби. Другий аспект розвитку особистості і розвитку унікального таланту дитини – це її знайомство з різними професіями. Не тільки в Україні, а й за кордоном в першу чергу. Тому що дуже багато таких напрямків в освіті, як кінезіологія, мехатроніка, незнайомі нашим дітям. Вони навіть не знають, про що йдеться мова. І наше завдання – показати їм, наскільки світ різноманітний і наскільки багато різних реалізацій може бути. І всі вони вірні в контексті кожної особистості. От знаєте, важко не погодитись з вами, але я думаю, що знайдуться опоненти, які можуть таким чином відреагувати на ваші слова. Сьогодні дитина настільки перевантажена програмою у школі, якимись додатковими гуртками, тому що, знов-таки, батьки, інколи намагаючись розкрити якісь таланти, ведуть дитину і в басейн, і в музичну школу, і в художню школу, і ще там в якусь математичну школу, плюс кожного дня 6-7 уроків в звичайній школі. І дитина просто вже безсило валиться з ніг під вечір. Тобто існує і певна небезпека того, що дитину вже в такому невеличкому віці перевантажують, що потім відбувають бажання, охоту, стремління і шкодять в той же час і здоров'ю. От що б ви могли б їм відповісти? Дивіться, в першу чергу, як я вже казала, ми хочемо сконцентрувати дітей на якусь певну структуру знань. Те, що їй подобається вже сьогодні. І як вона може, завдяки тому, що вона розуміє, як вона буде засвоювати ці знання, здобувати вільний час. Тому що я можу вчити параграф з фізики 2 години, а можу вивчити це за 15 хвилин. І ми вчимо їх цьому. Тому що мені це подобається. Якщо мені це не подобається, то я повинна знайти чинники, як я буду знати ті знання, які дозволять мені мати просто задовільний бал, а більше часу приділити малюванню, тому що мені це подобається найбільше. І це як організація часу. Це щось з дорослого життя. Це тайм-менеджмент. Ми допомагаємо їм будувати органайзери. Це щось з дорослого життя, але школа на сьогодні не дає цих дорослих навичок дітям. Так само і тім-білдинг. Це так само. Ми з вами товаришуємо, ми в одному класі. Ви любите фізику, я люблю математику. І це ми вчимо дітей. Давайте я спишу у вас, вибачте, фізику і дам вам списати математику, тому що я її роблю найкраще в класі. Я не хочу витрачати свій час. Це, може, такий не дуже вдалий приклад, але… Не зовсім педагогічно, можливо. Взагалі не педагогічно, скажу вам одразу, але дуже багато речей, які ми робимо, не педагогічні. Тому що на сьогодні… Що таке педагогіка?
хто сказав, що це вірно. На сьогодні найвірніше для мене – це бажання дитини. І те, за чим вона йде, її жага до життя, її жага до знань. І на мою думку, я була б дуже вдячна, якби коли моя донька була в школі, хтось їй розказав, що є жага до знань. Вона любила вчитися, але вона вчила всі 12-16 предметів, які в неї були, і це було дуже стресово для дитини. Якби на той час я мала ті знання, які маю зараз, і той досвід, який маю зараз, я б обмежила її у вивченні дуже багатьох предметів. Тому на сьогодні я думаю, що те, що ми робимо, допоможе дітям організувати їх життя і мати вільний час. Я так само вважаю і майже на всіх батьківських зборах акцентую увагу батьків, що не беріть у нас у школі більше одного предмету. Ми самі кажемо, ми раді кожному учневі, але я хочу, щоб ці учні були щасливі. На першому семестрі візьміть тільки один предмет. Подивіться, як з цим живе ваша дитина, чи їй це подобається. Хочете змінити? Змініть на наступний місяць. Зробіть так, щоб дитина була щасливою. Як ми це з вами зробимо? Давайте разом вирішувати. Це пошук, і ми з вами разом на цьому шляху. Але дитина щаслива і робить те, що вона хоче, а не те, куди привели її батьки, як ви вже перерахували. То в цьому списку де вільний час? Скажіть мені, є там вільний час взагалі? Кажуть психологи, що дитині потрібно надавати хоча б 2 години в день, щоб вона просто нічого не робила. Для того, щоб в неї нормально функціонувала психіка і дитина себе гарно почувала, так? Згідно з цим повністю, і окрім того, у дитини має бути один вихідний день. А що таке вихідний день і що таке взагалі вільний час? Вільний час – це не коли я читаю книжку. Це не коли я граюсь в комп'ютері, це не вільний час. Мій мозок в цей час зайнятий. Вільний час – і не коли я займаюся спортом, це так само не вільний час. Бо я сконцентрована на тому, чим я займаюся. Вільний час – це коли я просто лежу на дивані і колупаюся лівою п'яткою в правому вусі. Оце насправді мій вільний час. І тоді в цей момент до мене мій мозок вільний, в цей момент прийде до мене креативна ідея. І це те, що ми намагаємося донести батькам. Будь ласка, якщо ваша дитина стомилася, якщо вона хоче перепочити, надайте їй цю можливість. І це відкриє в ній друге дихання, і вона буде більш продуктивною. І я за 2 години, а і то й 3 години, і ще й вихідний для кожної дитини. Тобто, незважаючи на те, що ця програма розрахована на дітей, ви навчаєте ще й батьків. Так. Скажіть, будь ласка, з якого віку ви радите, щоб от до вас приводили дітей, коли це найефективніше робити? Є якісь параметри? Дивіться, ми маємо на сьогодні такі 2 категорії в нашій школі. Перша категорія дітей – це дошкільнята. З 4 до 6 років, ми ділимо їх на 2 групи, з 4 до 5 років і з 5 до 6. Це різні дітки, навіть різниця в них невеличка, 1 рік, а вони вже мають різний погляд на речі, в них різна психосоматика, у них різні завдання. Ті, котрим 6 років, вони на наступний рік йдуть до школи, а в менших діточок в них є ще цілий рік насолоди життям. Дитинство. Тому це 1 категорія, яку ми чекаємо. 2 категорія дітей – це вже діти з 5 класу і старші. Хочу звернути увагу, що в 5 класі не всі діти готові займатися коучингом. І тому всі діти потрапляють в нашу школу в рамках співбесіди. Ми дивимося, наскільки дитина свідомо це робить, наскільки дитина дійсно розуміє, куди вона прийшла, що вона буде робити, які завдання вона перед собою ставить, які очікування вона має від програми. І ми хочемо максимально відповідати її очікуванням. Це наше головне завдання. У вас же є якісь попередні результати? Можливо, ця програма цього року більш така наповнена, і ви її чимось доповнюєте постійно, але результати навчання є, можливо, ви трошечки цим поділитесь із нами. Дивіться, більше вже 3 років я як професійний коуч працювала з дітьми в рамках цього самого проєкту, але він зараз удосконалився і став доступний більш широкій масі дітей. Яких результатів ми досягли? Минулого року одна з наших випускниць, я вже багато разів акцентувала на цьому увагу і пишаюсь, Марія Ковтун, вона здобула стипендію на освіту в Канаді 100 тисяч доларів. Я вважаю, що це досить значна сума. Не всі нас з вами, дорослих, заробили такі кошти, як ця дівчинка за 2 роки. За 2 роки вона дуже багато волонтерила, вона показала дуже значні результати в академічній освіті, вона працювала за програмою DX, я працювала з нею як її приватний коуч. І ми ставили завдання, ми розуміли, що нам потрібно. Дівчинка була не просто замотивована, вона жила кожним кроком, вона досягала успіху на кожному завданні.
Це було, з мого боку, це було просто задоволення працювати з такою дитиною. І тому всі діти, які приходять до нас на свідому освіту, приходять в рамках співбесіди. Ми чітко формулюємо їм, що ми будемо робити. І коли дитина готова, коли вона має в собі внутрішнє бажання працювати, вона досягне успіху. Таких прикладів, як Марія, я можу привести дуже багато. Стипендія за 100 тисяч у нас одна минулого року. Попереднього року ми не мали таких стипендій, але до цього ми мали декілька таких стипендій в розмірі 100-120 тисяч доларів. На сьогодні я хочу сказати, що діти, які працюють з нами протягом року, найменша стипендія, яку вони здобувають на освіту за кордоном, від 5 тисяч доларів і вище. Тобто можна зробити висновок, що ви фактично дітей орієнтуєте на в майбутньому освіту за кордоном і навчання за кордоном? Дивіться, чи не обов'язково? Не обов'язково. Хочу привести вам приклади того, як діти навчаються в Україні, а потім отримують гранти, наприклад, роблять якісь розробки тут безпосередньо в Україні, стають стартапами в Україні. І в нас є випускники програми, які стали стартапами в Україні. І вони залишились тут, і вони отримували освіту в Україні. І це для мене найбільша нагорода, коли вони розвивають нашу економіку. Ми ж так само працюємо тут. І ми пишаємося, що ми працюємо в Україні. І в першу чергу, ми не орієнтуємося на закордон. Ми орієнтуємося на дітей, які хочуть досягти більшого сьогодні і зараз. Просто так склалось, певно, з якихось економічних і політичних обставин, що наші українські університети не надають таку кількість стипендій, яку дають їх університети за кордоном. На превеликий жаль, наша наукова база, технічна база університетів дуже відстає від того, що ми бачимо за кордоном. Ніхто не відміняв, Гарвард є найкращим університетом світу, і він знаходиться не в Києві. Тому кожного року хтось із наших студентів стає студентом Гарварду. Хочу вам сказати, що це недорого, це взагалі безкоштовно. 80% студентів Гарварда вчаться безкоштовно. Але треба перед цим гарно попрацювати, перед для того, щоб знов-таки здобути цей грант на навчання і стипендію. Так, ви праві. Перед цим потрібно відповідати певним вимогам університету і зробити певні кроки, і вони будуть нелегкі. І це буде вихід із зони комфорту в такому ранньому віці. Але це те, задля чого варто жити. У вас агентство міжнародне, і, в принципі, вже тривалий час ви підтримуєте зв'язки з різними країнами світу. Якийсь досвід запозичуєте, знов-таки, в тих університетах, з якими контактуєте, чи, можливо, іншими навчальними закладами? В першу чергу я хочу сказати, що свідома освіта на сьогодні працює в двох країнах – в Україні і в Польщі. З наступного року, навчального року, з 17-го, вона буде працювати в Канаді. Зараз ми займаємося перекладом програми, легалізацією в Канаді. І так само в цих трьох країнах ми маємо свої власні офіси, там працюють наші менеджери. І з досвіду вам скажу, що за 17 років нашого досвіду це саме та ідея, яку я бачу, вона просто поглинається. Де б ми не розмовляли, в навчальному середовищі, серед батьків, всі, хто чує про ідею свідомої освіти, всі нею захоплюються. Я вважаю, це те, що на сьогодні, чого не вистачає на сьогодні дітям. Внутрішня мотивація. Зовнішньої мотивації дуже багато. Новий мобільний телефон, нова поїздка, якісь нові можливості, які ви мені дасте за гроші, як батьки. А внутрішня мотивація – це те, що формує дитина в собі. І підґрунтя для формування цієї мотивації – це саме те, що дає наша програма. Тому, я думаю, це актуально в будь-якому суспільстві. Мотивовані члени суспільства зрушують його, допомагають якісь інноваційні речі створювати. І я маю надію, що нас підтримає державні якісь установи і якісь стипендії, можливо, державні. Мені здається, що оці інновації, які ви намагаєтесь запроваджувати, вони певним чином стимулюють і людей, які працюють викладачами, коучами, теж розвиватися, відвідувати якісь семінари, здобувати якісь сертифікати, нові знання і так далі. Так, дивіться, в першу чергу я хочу сказати, що освіта – це не тільки те, що ми пропонуємо нашим клієнтам. Це освіта – це те, чим ми живемо кожного дня. Я пишаюся співробітниками нашого агентства, які постійно розвиваються. В мене нема менеджера в агентстві, який би не закінчив якісь міжнародні курси, який би не навчався на IDX, який би не мав якоїсь потреби в конференціях, семінарах за кордоном. Нема такого місяця, щоб хтось із наших співробітників не виїжджав за кордон. Кожного місяця. І це не просто туристичні поїздки, це поїздки за знаннями і за новим досвідом. Розпочинаючи цю програму, багато років тому мені пощастило стати студенткою Гарварду. На ресурсі EDX я закінчила програму Leader of Learning.
Вона кардинально змінила моє життя. Кардинально змінила моє життя і дала мені поштовх для того, щоб я здобувала знання за кордоном. Вирішивши стати коучингом, я обрала університет безпосередньо в Канаді. Це Ванкувер Еріксоновський університет, це одна з найкращих коучингових шкіл світу. І ці інструменти, які ми здобуваємо, я розумію, підґрунтя для коучингу в Україні на сьогодні ще немає. У нас немає освіти коучинг, як української, запровадженої в Україні. Ну і взагалі, ну, в принципі, термін взагалі закордовий. Навіть цей термін не так давно до нашої лексики так увійшов. Можливо, і не всі ще й знають, що це таке. Ну, те, що не знають навіть, а я б хотіла сказати, наші навчальні заклади. І не це сумно. Мету таку, не так? Хочуть зараз йти в ногу з трендом. Я не бачу ще ні в одному навчальному закладі, особливо педагогічному, такого напрямку, як коучинг, навіть такого предмету, як коучинг. А це безпосередньо потрібно педагогам, тому що ці люди мотиватори в школі в першу чергу. Педагоги-мотиватори, а вони навіть не знають, що, як пояснити цей термін, як володіти інструментами коучингу. Їх дуже багато, і вони дуже цікаві. А от що стосується форм, які ви застосовуєте при роботі з дітьми, можете трошечки розповісти для того, щоб глядачі розуміли, що це? Це якісь лекції, це спілкування, це, не знаю, тренінг, чи, можливо, це і дистанційне навчання? А в першу чергу, як я вже казала, це декілька складових. Перша складова – це тренінги. Вони проходять в невеликих групах, тільки 6 осіб. Не може бути ні 7, ні 8, ні 5, ні 4, 6. Тому що в першу чергу ми змінюємося, в парах працюємо по 2 особи, по 3 особи. Це допомагає нам самому реалізувати себе і допомагає працювати в команді. В першу чергу в невеликій, а потім трохи більшій. В рамках цих тренінгів це не просто лекції, це активні тренінги. Це готові інструменти коучингу, які ми даємо дітям. І тут же з ними на практиці відпрацьовуємо їх. Такі тренінги тривають від 3 до 4,5 годин. В залежності від вікової категорії, в залежності від тематики тренінгу і в залежності від того, наскільки динамічно працює група. Взагалі вони розраховані на 3-3,5 години, але це не значить, що ми подивились на годинник 3 години, всім до побачення, ні. Ми працюємо до того часу, поки не виконаємо своє завдання. Друга частина проєкту – це волонтерство. І це вже безпосередньо соціальна і дуже активна частина нашого проєкту. І я пишаюся нашими дітьми, які вже в цьому році провели такі, можливо, ви чули, дві акції. Першу вони пішли в притулок для дітей. Приймальник для дітей, де мешкають діти, і вони повернулися звідти з новим баченням взагалі стосунків, з новим баченням того, чого вони хочуть досягти в житті. І багато хто з них сказав, що я на 100% впевнений, ні в моїй родині, ні в моїх знайомих ніколи дитини не буде в цьому притулку. І якщо я виросту і зможу щось зробити для них, то я буду першим, хто їм допоможе. Це такий дуже дорослий крок і дуже доросле усвідомлення. Хоча в той час пішли діти до притулку, починаючи з 5 класу були діти на цій акції. Я вважаю, що формування такої відповідальної свідомості для дітей є дуже важливим. І друга акція, яка пройшла буквально декілька днів тому, в День міста, це коли наші діти йшли по місту і дарували безкоштовні обійми. Одна з мам нашої учасниці зателефонувала мені наступного дня, і вона каже, я дуже хвилювалася, коли моя донька йшла приймати участь у цьому, тому що вона така, ну, трошки за... Сором'язлива, можливо, сором'язлива, так? І не така соціалізована, як вважала мама. А виявилось, ні. Що дівчинка, коли вона прийшла до програми, вона в зовсім іншому ракурсі розкрилася. Вона дуже соціальна. І вона хоче дарувати своє тепло. Вона просто не мала такої можливості. І коли я переглянула ці фотографії, я, на превеликий жаль, була у відрядженні і не мала безпосередньо можливості прийняти участь у цій акції. Ми плакали всім офісом. Більше всього, що мене вразило, коли діти закінчили акцію, і нас директор програми Елла питає їх, діти, що ви зараз будете робити? Ви всі вільні? Зателефонуйте батькам, хай вони вас заберуть. Що ви будете робити? У вас є там півгодинки. Вони кажуть, ми далі продовжимо обійматися. І вони пішли по полю, і це було в долині Троянд. І вони пішли продовжувати те, що вони робили. Їх ніхто не заставляв. Це був поштовх їхньої душі. Представте, наскільки ці діти вже в собі культивують любов, тепло, і наскільки вони готові змінювати наше суспільство. І вони змінять його більше, ніж ми з вами. Це взагалі здорово. Я думаю, що наша розмова, можливо, надихнула сьогодні когось із дітей, із батьків, а можливо, й учителів в школах, до того, щоб щось змінювати в своїх підходах, можливо, педагогічних, і пробувати щось нове, несподіване для себе, і відкривати таким чином і
себе по-новому. Я думаю, що, в принципі, на це теж орієнтована програма. Знаєте, ми дуже відкриті до спілкування, в першу чергу, зі школами. Але маємо один такий правило, це не наше правило, це правило коучинга. Ми не стукаємо в зачинені двері. Ми стукаємо одного разу. Якщо двері не відчинились, це не наші двері. Люди за цими дверима не готові. Ми шукаємо інші двері, які відчиняються. Люди впускають нас з радістю, кажуть, будь ласка, ми готові змінюватися разом з вами. Ми нічого не робимо без дітей. У всіх акціях приймають участь співробітники агентства. І ми з радістю хочемо відмітити, що дуже багато речей, які ми робимо на рівні підсвідомості в агентстві, наприклад, ті самі обнімання, free hugs, ми робимо це кожного дня. Вже на протязі, певно, років 10 ми всі в агентстві кожного ранку обнімаємося. Всі. Ми, це для мене як почистити зуби зранку. Коли я заходжу, всі знають про це і всі між собою це роблять. Це частина нашого життя. І я хочу, щоб діти саме певні речі зробили частиною свого життя. І це змінить нас з вами дуже швидко, я маю надію. Пані Ірино, я дякую вам за розмову і хочу побажати, щоб двері все ж таки частіше відкривалися і для вас. Я думаю, що це буде для спільної справи більша користь, ніж вони будуть зачиненими. Шановні телеглядачі, дякую, що цей час ви провели з нами. До зустрічі в ефірі.